Мене вб'ють за жінку. Таке дивне зізнання зробив рідній сестрі мешканець Коломийського району Ярослав Демків. Вже через тиждень з чоловіком трапився нещасний випадок. Його збив потяг. А ще через 8 днів від отриманих травм він помер у реанімації, не виходячи з коми. Родина загиблого не погоджується з тим, що це випадковий збіг обставин. У них назбиралося чимало запитань, на які не можуть отримати відповідей. Рідна сестра думає, що покійного могли вдарити по голові сторонні люди та залишити біля колії, або ж штовхнути до потяга. Припускає, що вбивати брата може й не планували, але не розрахували силу удару. Такої ж думки і сусіди. Галина Досин відвідала лісний Хлібичин та спробувала дізнатися деталі цієї справи. Вже минув місяць, як родина та односельці попрощалися з Ярославом Демківим. Чоловікові було 59. Мешкав у лісному Хлібичині, що на Коломийщині, у власній хатині. Жив сам, був майстром на всі руки. І сусіди, і рідні його поважали. Незважаючи на те, що десь полюбляв перехилити чарчину, був вічливий, мав спокійний характер, ні з ким не сварився. Заробляв собі на життя чесною працею. Тут народився, тут проживав. Був музикантом, скажімо так, людина, яка знаходила спільну мову з людьми. Конфліктною людиною він не був, ніяких заяв, скарг до виконкому до нас не поступали. Їх братів та сестер у родині четверо, розповідає сестра покійного. Ярослав – найменший. Вони жили дружно, часто спілкувалися. Діти брата Ярослава пороз'їжджалися, з дружиною не проживав багато років. Тому з сестрою Ганною він ділився і радістю, і проблемами, і навіть найбільш сокровенним. Саме так сталося ввечері 12 червня. Своїм зізнанням брат просто шокував її. Сказав брат: «Ганусю, мене скоро вб'ють. Чого тебе вб'ють?» За жінки. Не казав, за якої він не казав. Я його питала, ця людина. «Відки ти знаєш? Що це таке говориш?» Каже: «Я сібую у хаті спати. Приходили мене, стукали в двері, погрожували, я спав в стодолі. Чого ти, брата, спав в стодолі? Ходи до мене, та чого піду до тебе? Я сібою. Я постав сокиру під диван». Оця сокира була під диваном. Мене вб'ють. За яку жінку, він не сказав. Все. Кажи, Славку, не треба тобі знати. Він такий, що він собі то таїв. Ей, Ганусю, наш тобі знати, але ну, поговори ще трохи, Ганусю. Ти чого тобі я прийду? Ну я не прийду. Ти прийдеш до мене, я буду жити голубами. Ти мене поховаєш голубами, більше ніде наш. Вже через тиждень після цієї розмови сталася трагедія. Ганні повідомили, що брат лежить без свідомості біля залізничної колії, бо його нібито збив потяг. Він собі йшов, брат, додому. Додому. А чого брат йшов саме цією дорогою додому? А його дома отам? Отам? Ну, в простесі йшов? Так. Сюди прямо. Перейшов на ту сторону. Путь перейшов. На ту сторону, через посадку, його дома там. Швидка доправила потерпілого у Коломийську центральну районну лікарню. В реанімацію він потрапив зі складними травмами голови, розповідає лікар Іван Чернишов. Потерпілий тоді був у важкому стані, знаходився у мозковій комі. З діагнозом відкрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку важкого ступеня. Після проведеного до обстеження виявлено також перелом лобної та скроневої кістки справа, значить субдуральна гематома справа лобної ділянки та скроневої ділянки зліва. І також множинні лакунарні внутрішньомозкові гематоми. При поступний загальний стан пацієнта важкий, значить одразу почали надавати допомогу. Значить, він знаходився у нас на стаціонарному лікуванні з 19 по 27 число. Незважаючи на отримане лікування, стан поступово погіршувався. І 27 числа о 10 годині 30 хвилин пацієнт, на жаль, помер. Такі травми, зі слів медичних працівників, які доставили пацієнта, значить, такі травми він отримав у зв'язку з тим, що вдарив його поїзд на колії на станції Лісний Хлібичин. В ургентному порядку він доставлений, але, на жаль, як ми бачимо, ці травми були несумісні з життям. Через 8 днів, саме у свій день народження, чоловік помер у реанімації. І дотепер цей випадок обговорюють у селі. З кожним днем у людей виникає все більше запитань. Згадують нові обставини трагедії.
Але поїзд як міг збити, якби поїзд збив, то б його розтратувало. Тут одного збив поїзд, то не було нічого. Били і кинули під поїзд, то кавалки ми збирали. Ну, а це він цілий був. Лише голова ззаду, чимось розбита, ти все. Я не знаю, я не можу сказати, хто вбив і хто, що вбив, я там не було і нічого не знаю. А ви думаєте, що вбивство це? А як ж лише вбив? Я такого задом до себе, тут нічого, але голова ззаду, ззаду тарахнув і все, і конець. І голову перерубав, і все, все залізом набито. Він нічого, то він нікого не рушив, він добряга страшний був. Він кожного послухав, каже, за ним плату, то народу було страшне. Він нічого не, усім не винен. А що він від поїзда помер, від удару поїзда? Ні. Це він там, коли з тими колегами пив, і там його спотрахали. Думаєте, ніби сам він один жив, і любили молодиці десь прийти, а того, і все, і конець. І хлоп пішов спати такий моцний, він нічого не слабував, такий моцний хлоп, що чудо. То як? Це просто дивно для нас, це просто добра людина, і взяти таку, вдарити, це неможливо. Так, це... Ви думаєте, що його побили? Так, думаю, що його побили. І думаєте, вмисно хтось міг його побити спеціально? Могли і спеціально. А що люди кажуть, хто міг побити? Могли і через якусь жінку. Як розповідають рідні та сусіди, особливо тісно останні 4 роки він спілкувався з 43-річною односельчанкою. З нею вирішили поговорити син та сестра загиблого. Вони сподівалися, що батькова знайома розкаже якісь деталі. Проте, побачивши камеру, жінка навідріз відмовилася спілкуватися з нашою знімальною групою. З рідними поговорила з-за дверей хати. Що, батько не заслужив у вас навіть 2 добрих заслужив, слова? Але я говорити не буду, Руслан. Якийсь час рідні таки говорили з цією жінкою. Кажуть, для себе з'ясували та підтвердили деякі моменти. Родина обурена тим, що минув майже місяць, ані з ними, ні зі свідками, і дотепер не поспілкувалася поліція. На мою думку, десь недопрацьовано органами, ось такий момент, не взяли покази в рідної сестри, ось не взяли свідчення в Ярослава, який бачив батька до того, як начебто збив його потяг вже з кров'ю на обличчі. Не взято записи з відеокамер, адже батько десь мусив бути до того часу, він є свідки, які підтверджують, що він придбав певні продукти в районі 12 вечора, і за 23 його бачили вже на залізниці. Тобто він цей час мусив з кимось бути, тобто з кимось спілкувався за чашечкою пива, не знаю, тобто такий момент. І взагалі моя особиста думка, це тільки особиста моя думка, звичайно, я не вірю в те, що батьку наніс поїзд цю травму. Тобто багато є якихось таких моментів, які просто не можуть пов'язатися логічно просто. Я хочу зрозуміти, що насправді відбулося. Ніхто не заперечує, я не можу остаточно сказати, що ні, батько не отримав травму від поїзда. Але хто його штовхнув, там, він сам впав, він, знаєте, багато версій може бути. У поліції ж інформують, ця справа ще не закрита. Слідчі чекають остаточних експертиз, аби знати, у якому напрямку працювати далі. По даному факту розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 «Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту» Кримінального кодексу України, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Призначено низку експертиз, після проведення яких буде прийнято кінцеве процесуальне рішення. Досудове розслідування триває. Рідні вимагають об'єктивного розслідування. Кажуть, якщо все залишатиметься без змін, шукатимуть правди далі. Готові надати справі резонансу за допомогою столичної преси або навіть викликати екстрасенсів. Бо у цій історії для них забагато знаків питання. Тобто в мене одне, знаєте, після цього всього, що я поступово, кожний крок пройшов сам безпосередньо, то я зрозумів одну таку річ, що за кордоном тварини мають більший захист по факту, аніж ми в Україні люди по факту. Звичайно, по Конституції ми маємо багато прав і так далі, але по факту в нас жодних прав немає, на жаль. Галина Досин, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК з Лісного Хлібичина Коломийського району.